У Рівному військове командування, відрядивши добровольців на схід, взялося облагороджувати свої частини. Здивували все місто декоративними решітками авторського кування на одному із КПП. На питання, навіщо і чи час для цього, відповіді шукали наші журналісти. Б'ють молотки, робітники укладають блискучу металочерепицю. Це ремонт КПП оперативного командування «Північ». І не дешевий. У той час, коли люди із стипендій і пенсій скидаються на бронежилети, щоб врятувати ще одне життя на передовій. Хтось грошима, а хтось продуктами і водою. Із Західної та Центральної України на Схід постійно відправляються машини з допомогою. Рівненські військові не приховують. Солдатам на полігонах не вистачає найнеобхіднішого. Матраси, каремати, спальники завозили. Питна вода, по можливості, зрозуміло, там бронежилети і інші спецзасоби. І тут же на одній із центральних вулиць Рівного військові затіяли євроремонт. Я тут живу і близько, приблизно десь роки два назад робили ремонт уже тут. Ну, міняли шифер, він був ще світлий, навіть не почернів. Я, наприклад, чув, як в громадському транспорті, ну, жіночки кажуть, мабуть, що нашим військовим немає чим зайнятися на сході. Ставлять грати з декоративного... Яких використовується декоративна ковка, вона явно не дешеві. І, звісно, там хоча б кілька десятків бронежилетів можна закупити на цю суму грошей і врятувати кілька життів. Чи доречний такий благоустрій? Ми поцікавилися у Міноборони. Відправили запит. Поки відповіді немає. Відмовчується і командування частини. Віддуватися змушений місцевий фінансист. Було затверджено кошторис в обсязі 3 мільйони гривень. Для виконання, для формування оперативного командування «Північ», для того, щоб ми виконували ці роботи. Не тільки ці. Чому власне такі? Чому не простіші? По-перше, вони якби міцні, вони безперечні. Думаємо про і естетичний вигляд цих всіх речей. Гроші витрачені, ремонт у розпалі. Військові спокійні, роботи схвалені документально. І погони не полетять. А решту переживуть. Правда, сержантам і солдатам неприємна увага журналістів. Від камери вони ховаються ось так, за рулоном утеплювача для даху. Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне.